28 березня 2020 року. 15-й день чи 16-й день карантину. Коли карантин почався офіційно? Без поняття. Оце якраз не знаю. Ну як день народження 14 березня був карантин, чи тільки балачки були? Тоді була балачка якась. Так. Бо мені приходить розсилка, де бит кредит, і вони там пишуть якийсь там 14-й чи 15-й день. Ну, коротше, таке відео ні про що. Маріка назвала його перший сонячний день в Копанах чи в Ульбарі. На дачі. На дачі, так. Да. Колодязь треба пофарбувати. Зацвіла порічка і чорна смородина. Вийшов командир наш. Всі-всі! Та Марійка буде займатися дуже супер важливою роботою, буде виносити банки. Не дали нам посидіти на цьому, на лавочці, пофілософствувати. Так, що там у нас ситуація з коронавірусом для історії? Це дуже погано в Рівненській області. Вже 9, так? Да? Так, да, 9. 300, 300 по Україні, кажуть, так. Да. 200 з чимось, 200. 300 сьогодні дивився. 300? Так. Да. Ну, виходить, по прогресії зараз 300, завтра 450. Типу 1%. Да. Більше. Ясно. Одна людина заражає трьох або чотирьох. Минулого тижня в Україні було 20 хворих на коронавірус. Ну так, да, ми точно не пам'ятаємо, ми так прикинули. Тепер на цей день в Україні 300 хворих. Проста математика говорить, що кількість хворих виросло в 1500 раз. Принаймні, 1500%. 1500%. А, 1500%, так, да, ну, процентів. Тобто, якщо тенденція збережеться, то на кінець наступного тижня буде 4500 хворих. О, 4500. От наші розрахунки. Ну, подивимося наступний тиждень з вірем. Сьогодні 28. Сьогодні 28, наступний тиждень буде... Десь 3 квітня чи 4? 4. Ні, це було, нас тоді мало, ми мали, виходить, карантин, наскільки часу мати 5-го, значить 6 квітня це запану має. 6 квітня. А, ну 3-го має закінчитися карантин, так, це буде 4-го. Мав би закінчитися. Значить, це буде 4-го. От 4-го і подивимося. А 5-го ми мали виходити в школу, так? Ні, 6-го. 5-го. Понеділок. Ну, 5-го. А 5-та неділя. Так. Неважно. Що, йдемо подивимося, що там у нас робиться. Бабуся Олена прибрала. Тут гарненько, зелені немає. Троянди. Полуничка чекає. Свого часу, щоб вибухнути зеленню. Курей сьогодні не випускають. Навіть закрито там. Мають знестися спочатку, а потім їх випустили. Ну, почали кури трошки нестися, вже їмо ми домашні трошки яйця. Без маркування С1 там, чи ще якісь там. Йдемо подивимося, як виглядає територія за мить до того, як все зазеленіє. Тут вже так видно, що зеленню покривається. Земля, почався сокорух рослинок, листочків ще немає, але ось-ось будуть листочки. Скоро, в кінці квітня, сюди прийдуть бройлери, буде мати люда забаву. Що там з бруньками у нас? О, Ірон зі свого штабу вискочив. Рончик, Рончик першою справою, приїхавши сюди, почав качатися. Весь викачався, потім поліз до хати. Качаю отаку, така кіця хороша качається. Геть, геть, я готовий, борюся з коронавірусом таким чином. Захищаюся від всяких блошок, таракашок, букашок, да, Рончик? Це твоя гігієна. Все, ти готовий. Ловить мишей. Ти вже злився з навколишнім середовищем.
отако треба ще, отако, отако треба викачитися. Отака кіця хороша така, хороший котик Мурчик. Треба приховати себе від мишок. То я дуже вже рудий такий весь, аж занадто рудий. Посидим на нашому думальному троні. Оце садочок, який збирається розцвісти. І скоро буде давати плоди через пару років. Думальний трон. Перевіримо. Нормально. Прикручено. Виглядає навколишня територія. Поля. До того, як сюди приїхали джондіри. Все нормально? Всі живі, здорові, трампунт не треба їхати. Ну розбилась банка, на щастя. Знаєш, вона руками бере. А. Це скажи, для чого ти береш банки руками? Тож іншого в мене варіантів нема. Мама теж руками збирає. А що ж, і ногами брати? Ну, Сергій, ти не хочеш тим допомогти? Ні, взагалі. А що я маю робити? Давай я буду дерева садити, чи що? Вкололася. От бачиш, на Марійку сварилася, а сама вкололася. Давай я буду дерева садити, чи що там? Ти посадиш дерева? Легко. То легко, повози ґрунт. Не хочу я возити ґрунт. Ну давай, буду возити. Пішов займатися кардіо. Ми мали виходити в школу, так? Да? Ні, 6-го. 5-го. Понеділок. Ну, 5-го. А 5-та неділя. Так. Не важливо. Скучаю за однокласником. Ніколи б таке не сказала. Да? Ну, я скучаю за цими монстрами. Ну ти в курсі, що ви вже з ними... Зустрінетесь хіба що через 10 років на зустрічі випускників. Якщо, знаєш, останні... якщо в повному, буде добре, якщо в повному составі буде. Так, да, ти ще останні дзвоника в тебе не буде. Mm. Так, ну нічого, зато плакати не будеш. Останнім дзвоником. Я просто не буду переходити тонку черту чорного юмору, так що я помовчу.